В практичній стрільбі всі вправи поділяються на три категорії чи групи. Перша категорія – це короткі вправи, які вимагають від учасника до 8 пострілів максимум. Друга – це середні вправи, які вимагають від учасника до 16 пострілів максимум. І третя – це довгі вправи, які можуть вимагати від учасника до 28 пострілів. Всі ці вправи мають різний баланс по кількості балів. Зрозуміло, що на довгій вправі на 26 мішеней ви наб'єте більше балів, ніж на короткій вправі на 8 мішеней. Але необхідно враховувати, що основним принципом практичної стрільби є баланс між точністю і швидкістю виконання вправи. Тому кожен стрілець, я вже вчора про це згадував, повинен цей баланс для себе знаходити індивідуально. В вправах, наприклад, з паперовими мішенями можна відстрілятись трошки швидше, дозволивши собі 1-2-3 влучення не в зону Альфа, а в зону Чарлі, але при цьому вигравши за рахунок часу. А можна навпаки відстрілятися трошки помаліше і все влучити в зону Альфа. Але знову ж таки, ваш результат, враховуючи принцип підрахунку балів, ваш результат буде залежати від результату також ваших конкурентів. Можливо, хтось з ваших суперників відстріляється швидше за вас, але при цьому більш влучно. Тому баланс потрібно шукати індивідуально. Рекомендованим балансом вправ на змаганнях з практичної стрільби є наступне співвідношення. На одну довгу вправу – 2 середніх і 3 коротких вправи. Звичайно, не заборонено на одну коротку, на одну до 2 довгі вправи будувати 4-5 середніх вправ. Але такий баланс був вирахований за довгу історію практичної стрільби, ну і він вважається більш оптимальним для перевірки стрілецьких якостей навичок стрільця.